Добрий вечір. На Суспільному тема дня. З вами ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. З 27 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, які будуються на Хмельниччині нині у рамках державної програми «Доступна медицина», відкрито 14. Першою в кінці вересня відкрилася амбулаторія у селі Пільний Олексинець на Городоччині. Чи стала доступнішою медицина для жителів цього і трьох навколишніх сіл, дізнавалася наша колега Неля Шпулак. Замкнені двері та залишки свята у віконних проймах. Так зустрічає нині відвідувачів відкрита 2 місяці тому перша новозбудована в області амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець. Ті урочистості місцевий житель Володимир Чемес згадує й досі. Був я теж на тим відкриттю, гарно все показує, оце врачиха, кімната там є для одної сім'ї, та там для одної людини є для пари, ти, все, ну красота, от ваша машина, джип. Думаю, то що треба. Розійшлися, почаювали і бути здорові. Відкрили, і на цьому все закінчилося, каже місцева жителька Тетяна Пігняк. Та додає, лікарську допомогу селяни наразі отримують раз на тиждень у старому ФАПі. Раз в тиждень в середу є, а якщо треба, то в городок їздимо. Дуже незручно, бо надіялися, що буде якась допомога тут. А його немає. Але якщо немає на грошей на її утримання, значить не відкривають. На амбулаторію не виготовлені ще усі документи, розповідає виконувачка обов'язків старости села Пільний Олексинець Наталя Вовнянко. В зв'язку з тим, що тимчасово лікар наш сімейний, вона працює в місті Городок зараз в лікарні. Кожної середи на 10-ту годину вона приїжджає до нас на ФАПі і на ФАПі приймає людей. Просто це все тимчасово, оскільки ще не виготовлені повністю всі документи. З нового року, я думаю, з 1 січня наша амбулаторія вже запрацює постійно. Приміщення лікарської амбулаторії села Пільний Олексинець має бути на балансі Городоцької міської ОТГ та, у свою чергу, передасть його в оренду районному центру первинної медико-санітарної допомоги, роз'яснює секретар ради Городоцької міської ОТГ Олена Гріх. Наразі міська рада доопрацьовує усі необхідні документи на приміщення амбулаторії, додає чиновниця. Зараз фактично завершується здача даного приміщення і фактично служба єдиного замовника має передати міській раді декларацію. Є проєкт рішення, яке буде виноситися на 23 грудня сесія міської ради, і 23 грудня ми передамо цей об'єкт на ПМСД. Крім проблем з документацією, Олена Гріх виділяє іще одну – відсутність медичного працівника, який буде працювати в амбулаторії села Пільний Олексинець. Станом на сьогодні вирішується питання стосовно здійснення опалювання в даному закладі. Ну і ви самі розумієте, якщо не буде там кому працювати, то заклад працювати не зможе. Тобто потрібно знайти лікаря. Лікар для роботи в амбулаторії Пільного Олексинця є і чекає лише, коли амбулаторія запрацює, переконує заступник головного лікаря Городоцького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Яворина. Такої амбулаторії, як Пільного Олексинецька, в даний час в структурі нашого закладу немає. Так, як всі документи, які мають бути, нам ще не передані. Тому наказу про відкриття даної амбулаторії в нас в закладі немає. Як тільки це все відбудеться, амбулаторія запрацює, є лікар Кобільник Марія Михайлівна. Так що все запрацює і допомога буде надаватися. Про свою готовність працювати у новозведеній амбулаторії села Пільний Олексинець говорить і лікарка Марія Кобільник. Там рахуюся на місце роботи направлено, так що це мій обов'язок там працювати. Я поки що приймаю раз в тиждень на фельдшерсько-акушерському пункті. Надалі, як буде тільки можливість, от коли буде передана будівля Городоцькому закладу, то я буду працювати в амбулаторії. Нагадаємо, сучасна амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець була урочисто відкрита 30 вересня цього року. Вона стала першою з 27 лікарських амбулаторій, які заплановано відкрити на Хмельниччині до кінця цього року, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації Яків Цуглевич. Ми вже відкрили 14 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, решту плануємо до 31
грудня 2019 року здати. Департамент житлово-комунального господарства повинен передати на баланс громадам. Поетапно йде, приблизно 1-2 амбулаторії передача йде, і думаю, що до нового року всі передадуть, бо мусять передати, тому що фінансування з 1 січня повинно бути затвердити ОТГ на отримання комунальних послуг. Нагадаю вам, що у 2018 році Хмельниччина була серед 15 областей, в яких Мінрегіону затвердило будівництво амбулаторій у сільській місцевості у рамках реалізації державної програми «Доступна медицина». Таким чином, у 17 районах Хмельниччини в рамках пілотного проєкту мають з'явитися 27 амбулаторій. Всі вони з житлом для лікаря, 10 нових амбулаторій та 17 нових приміщень для діючих амбулаторій. На це держава виділила 213 мільйонів гривень. Це інформація з сайту Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. У темі дня, яка вийшла на початку жовтня, відразу після того, як відкрили амбулаторію у селі Пільний Олексинець Городоцького району, у темі дня Світлана Павлишина, заступниця голови Хмельницької обласної державної адміністрації, зазначила, що у процесі будівництва амбулаторій виникали певні проблеми. Однак будівельні роботи планували закінчити до 31 грудня 2019 року. Бачу, знаю, є проблеми, ніхто сьогодні, і в жодному випадку ні я, ніхто із виступаючих в Пільному Олексинці не сказав, що у нас уже сьогодні готові 27. Однозначно є проблеми. Немає їх у тих, хто нічого не робить. Ми знаємо, які сьогодні проблеми із кадрами, із будівельними працівниками в будівельній сфері. Це сьогодні не секрет, всі підрядчики про це говорять. Але, власне кажучи, ще раз, це їхня відповідальність. Відповідальність замовника, відповідальність підрядчика. І вони будуть відповідати за вчасність. Вони знають, що термін у них до 31 грудня 2019 року. Власне, пан Цуглевич, як ми це чули у сюжеті, підтвердив, що усі амбулаторії добудують. Ми підготували запитання до Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Хотілося б дізнатися про те, яка ситуація на будівництві 13 сільських амбулаторій, які залишилися. Чи працюють новозбудовані амбулаторії? Як вирішується питання кадрового забезпечення і оснащення медичних закладів? Чи вистачило виділених коштів на будівництво? І на які кошти будуть утримуватися новозбудовані амбулаторії? І ще низка запитань, однак поставити наразі ці запитання немає кому. На прохання Якова Цуглевича, він є директором Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА, а недавно став переможцем конкурсу на заняття вакантної посади директора комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна лікарня», ми тричі переносили ефір теми дня. Сьогодні пан Цуглевич погодив участь представника департаменту у програмі, але ми так нікого і не дочекалися. Ми завжди готові до діалогу, тому будемо чекати представників Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА у темі дня. Сподіваємося, що разом з вами ми дізнаємося, що відбувається на будівництві, отримаємо відповіді про те, яка буде якість і є якість послуг, які надаються у сільських амбулаторіях. Вам гарних вихідних і до зустрічі у наступній темі дня.